Величезний привіт. Ми з вами у Сільпо. Подивимось спочатку, як завжди, ціни на овочі і фрукти. Дякую за коментарі, дякую вам за ваші вподобайки. Підписуйтесь на канал, вмикайте дзвіночок, щоб ви були в курсі акцій того чи іншого магазину, щоб ви дізнавались перші. Банани по 56, заокруглюю ті копійки до більшого. І банани Чікіта по 50 гривень. Дуже смачні оці банани цієї фірми. Хто пам'ятає, хто знає, хто розуміється, візьміть їх обов'язково. Це дуже-дуже смачні банани. Кавунчики по 14 гривень. Деса по диня по 40. Нектарини по 70 гривень. Лимони по 70, грейпфрути 65 гривень, груша 50, 76. Огірки 60 гривень 50 копійок. Так, томат український 25,20. Томати гілка 89,50. Зі знижкою можна взяти ті манго з наклейкою. Томат сливка 33. Огірки екстра трішки дешевші. Перець український 80. Перець елітний по 50. Перець червоний 85. Перець вітчизняний по 70, перець солодкий капі 70 і перець білозірка 25,20. Картопля по 15,90, буряк по 18,20, картопля белороса 26,50. Так, а де цінник на морку, не бачу, і там немає, і тут немає. Картопля торнадо, цибуля біла по 30, цибуля рібчаста жовта 13,80, капуста 29 гривень. Так, морква по 12,90 на ціннику, на цьому, на вазі знайшов ціну. Давайте подивимось, що в цінотижиках, а в цінотижиках акція на шоколад Тубльорон 100 грамів. 50 гривень. Хороша ціна на цукерки Тофі-Фі. Дуже смачні. 80 гривень, 125 грамів. Молоко ультрапастеризоване по 30 гривень. До речі, тут цілий справжній літр молоко наше. І жирність його 2,5 жиру. Мило дуру все розібрали. Одне залишилось. Хтось нюхав. По 10 гривень. Папір туалетний селпак, тут 12 штучок, ароматизований парфумами, так пахне. Тришаровий 149 гривень. Ну а далі по курсу у нас сири. Сир ферма, голландський, 35 гривень. Дивимось те, що з жовтими цінниками акційними. Звенигора, звенигородський екстра, 39. 36 гривень, сметанковий. 32 гривні, премія голландський, і для дітей сир Комо 37 гривень. Зі знижкою непоганою сир Брі, 200 грамів 99 гривень. Пирятин, король сирів, зі смаком, ароматом пряженого молока, 8 скибочок, 150 грамів 45 гривень. Звенигора придумала такий сир, 27% жирності, фігура. 180 грамів, 75 гривень. Так, господиньки, зверніть увагу, моцарела від ферма, 180 грамів. І також сулугуні. Зараз по 40 гривень, хороша ціна. Також хороша знижка на сосиски варені філейки першого гатунку. По 15 гривень за 100 грамів. 46 гривень, 100 грамів, ой, разом з цим приклеїлось. Від Алан салямі ретро. Сервелат вищого сорту, премія, 40 гривень.
Ковбаска м'ясна гільдія, салямі вищого сорту, паличка 450 грамів, 134 гривні. Так, я знайшов дитячі, вони зі знижкою 50% ще. Мені просто, вони і так зі знижкою майже 50%. І ще на касі проб'ється 50%, я їх візьму. Це від Фаро, да? Де вони є? Не бачу. Чи це не ті? Дитячі Кременчук м'ясо. Це Кременчук м'ясо. А, це ж вони є, да. Добре, я навіть дві упаковки візьму, хай буде. Вони йдуть вищого сорту, я йду за візком, тому що треба ще дещо взяти, а потім я не встигну. Ну, не знаю, хтось багато пише, що це протерміновані продукти в коментарях. Це не протерміновані, це термін придатності підходить кінця, нічого тут страшного нема. І я постійно купую такі акційні, можна сказати, да? З наклейками продукти. Ставлю в морозилку чи в холодильник, і все добре, і на цьому дуже добре можна зекономити. Ось також бачу 25% знижка. Тут також є з сиром 50% знижка вищого сорту. Скільки вони? 18,90, і ще проб'ється ціна знижка 50%. Міні-бащинські, знижка 40% з курячим філе, без оболонки. Перший сорт, для діток також добрі. Бачу тортики зі знижкою трюфельний, 249 гривень за кілограм. Ось цей тортик на 200 гривень. 30% знижки зараз по всіх мережах Сільпо. Це власна кондитерська, в них дуже смачні тортики. Далі у нас м'ясо в огляді, лопатка свиняча 16,90, ну і заокруглюю цю, буду ціну також заокруглювати. Те, що в акції бачу 11,40, гомілка домашня, охолоджена куряча зі знижкою. А так, ребра свинячі 22,40, по 22 гривні шашлик по-селянськи. Так, фарш по 12,40, по 18,90 і по 17,90. Так, кефаль 20 гривень, короб 19, сібас по 40, набір для юшки по 16, форель райдужна 30 гривень, а форель 90, форель стейк 68. Скумбрія 34 гривні, по 31 гривні скумбрія без голови. Так, тут в принципі теж ціни. Ой, хребти дешевші, по 16,90 хребти, може взяти. Скумбрія рулетики 28,40, оселедець гаряче копчення 13,90, мойва по 16 гривень. Оселедець по 15, скумбрія 34, кілька по 14. Ну а далі давайте подивимось ціну тижики, що в акції з цінотижиками. А в акції тут у нас сніданки сухі 45 гривень, цукерки Ріттер Спорт в акції, Бельгія. Чи що це? Бельгід Ор. 250 грамів, 214 гривень. І цукерки це, мабуть, наші. Да, це наші. 99 гривень. По 12 гривень соломка солодка та соломка солена. Пряники 250 грамів, 36 гривень. І також пряники з какао 250 грамів, 36 гривень. Так, спагеті, повна чаша 400 грамів, 14 гривень. Спагеті ля паста 400 грамів, 33 гривні. Так, давайте подивимось ціну на цукор. Ситий двір другої категорії, кілограм 34 гривні. І цукор повна чаша, кілограм другої
категорії 33 гривні. Крупа пшенична кускус, тут 4 пакетики, досить зручно варити в таких пакетиках, 36 гривень. Так, на жаль, ніякої олії цього тижня в магазині Сільпо зі знижкою немає. Добре, ходіть далі. Від Торчин кетчуп шашличний, 380 грамів, 35 гривень. А від приправка Торчин до шашлику з часником, вага 400 грамів, 42 гривні. І Торчин чилі кетчуп 380 грамів, 35 гривень. Так, зі знижкою у мене майонез Торчин домашній. А де він є? Це не то. Золотий. Немає, мабуть, розібрали. В акції спагеті Італія 500 грамів, 45 гривень. Ось я знайшов Торчин майонез домашній. 300 грамів, 38 гривень. Сардина від торгової марки Боцман, бланшована в олії, 60 гривень. Горошок консервований зелений, 43 гривні, 400 грамів. І кукурудза також цієї фірми, 400 грамів, 46 гривень. Хороші знижки, 30% на ікру від Веладіс в соусі. По 60 гривень, 160 грамів. Від торгової марки «Водний світ» крем лосось, 160 грамів, 43 гривні. 99 гривень, крабові палички віши, 250 грамів. А тут ціна ще краще. Це йде премія з ікрою риби лососем, 160 грамів від премія, 30 гривень. Так, це у нас лосось із креветками, також премія, 160 грамів, 30 гривень. Оселедець «Водний світ», 250 грамів, так, 64 гривні. Бачу, що розібрали. Так, далі ми з вами на молочному відділі, я покажу найкращі знижки. Яйця по 37 гривень бачу, по 35, мабуть, це самі найдешевші, по 35 гривень, повна чаша, да, власна марка Сільпо першої категорії. Так, такий десерт я бачу тільки в Сільпо, шоколад і крем, 140 грамів, зараз на нього хороша знижка, 34 гривні. Так, я таких ще ніде не бачив, це від Галичина, дивіться, якісь нові упаковки. Галичина йогурт манго, ціна 26 гривень, зі знижкою 250 грамів. Тут є ще ананасові, манго маракуя, вони всі по 26 гривень. Дуже хороша ціна на пельмені ескімос, 800 грамів, від торгової марки Руть, 70 гривень, також зверніть увагу. Зі знижкою сир «Президент» 5%, 52 гривні, і 0,2% 47, ну, 48 гривень. А давайте сметану подивимось. А сметана, бачу, тільки просто наше, 300 грамів, але 20% жирності, по 37 гривень. Ще знайшов молоків, 20% жирності. Також 300 грамів. В акції тільки масло ось це від Радимо. Масло смачне. 180 грамів. 82%. А, бачу. 72% жирності в акції. 66 гривень. Дивіться, що я знайшов. Це супер коктейлі. Треба їх заморожувати. Я ще минулого разу на них дивився, але ціна кусалась. А зараз вони 149. І це остання коробочка мене чекала, я, мабуть, її заберу. Тут 12 штучок, будемо заморожувати, так що приїжджайте до мене. Будемо пити, точніше гризти лід. Чай Ловаре, тут 60 пакетів, дуже такий презентабельний на подарунок, або хто любить чаї, 179 гривень. О, як пахне, пахне. І не забудьте за Батік, королівський стандарт, тут 100 пакетів. Надзвичайна ціна, 63,50, дуже хороша ціна. Давайте подивимось ціну на каву, також хочемо показати з самими найкращими знижками. Зараз Якобс Голд в Сільпо,
вагою 250 грамів по 124 гривні. Хороша знижка. Кава Льор в капсулах по 129. Непогана знижка. 40% на Нескафе Голд 310 грамів 379 гривень. 25% знижка Якобс Монарх 170 грамів 269. Маккофе Арабіка 60 грамів 65 гривень. Маккофе Голд 60 грамів 65 гривень. Зі знижкою капсули Дольче Густо 239. Чорна карта 50 грамів 73 гривні. Якобс Монарх у склі 95 грамів 199. Також зі знижкою Нескафе Голд 95 грамів 199. Чай Базилур чорний заварка 100 грамів 99 гривень. А ось такий можна придбати за 52 гривні. Тут 25 пакетів. Так, це щось нове я побачив. Цейлон 25 пакетів. З ароматом бергамоту і звичайний чорний. Буде треба обов'язково спробувати, коли буде зі знижкою. В акції гранола по 15 гривень. Готові сніданки. Доктор Беннер 28 гривень, 150 грамів. Безліч різних смаків. Зараз вони всі в акції. Ну все, я йду. Щось ще куплю. І, мабуть, покажу вам свої покупки у відео, бо давно не показував. А вам бажаю всього найкращого, щоб у вас все було дуже добре. І до наступних відео. Всім пока!